Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. На Тернопільщині друга смерть від коронавірусу. Померла 57-річна жінка з Козівського району. У Тернополі встановили два контрольно-пропускні пункти. Там медики міряють водіям і пасажирам температуру, поліцейські запитують про мету поїздки, при потребі оглядають автомобіль і багаж. П'ятеро соціальних працівників Червоного Хреста доставляють одиноким тернополянам, пенсіонерам і людям з інвалідністю їжу, ліки та засоби гігієни. Померла 57-річна жінка з села Медова Козівського району, яка була хвора на коронавірус. Це сталося вчора о 20-й годині. Про це сьогодні розповів голова Козівської районної ради Петро Репела. За його словами, жінку лікували в Козівській центральній районній лікарні з 30 березня. У пацієнтки була пневмонія, вона була підключена до апарату штучної вентиляції легень. Петро Репела розповів, як ховали жінку. Сьогодні відбувся похорон першої людини, яка загинула від коронавірусу в Козівському районі, село Медова. За нашим сприянням було виділено машину, забезпечено захисними костюмами в кількості 9 штук. 4 для того, щоб людину можна було забрати з моргу і помістити в труну. І 4 для тих людей, які купали і закопували могилу. Дана людина була доставлена на кладовище село Медова, була похована. На похороні були присутні лише двоє людей. Це син і чоловік. Більше людей з огляду на ситуацію, яку ми зараз спостерігаємо, на похороні не було. Прикро, що, скажімо, наші люди настільки застрашені цим коронавірусом, не знаю, чи це реально, чи нереально, тому що від тих людей, які хворіють на коронавірус і нас в районній лікарні, не просто люди жахаються, люди втікають, люди намагаються все зробити для того, щоб не мати ані найменшого контакту. З однієї сторони це, можливо, і добре, але з іншої сторони ми не можемо тих людей, які померли, і померли не своєї вини, просто, вибачте за слово, закопувати як собак. Загалом від початку епідемії коронавірусу на Тернопільщині померли двоє людей. Це 68-річний житель Монастириського району та 57-річна жителька Козівського району. На Тернопільщині загалом COVID-19 підтвердили в 114 людей, розповів лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Із цих випадків 11 дітей, решта дорослих. Госпіталізовано із діагнозами 33 чоловіки і решта знаходиться на амбулаторному лікуванні, тобто лікуються вдома. На цей момент у нас охоплено 7 адміністративних територій, районів і плюс місто. В місті зареєстровано 3 випадки ковіду. Є в нас райони, де зареєстровано по одному, по два. Але, на жаль, найскладніша ситуація – це в Монастириському районі 82 випадки. На жаль, у нас ситуація ускладнюється, збільшується число захворівших, збільшується число контактних, відповідно, ми змушені більше обстежувати людей. Є серйозне навантаження виробничі на лабораторії. Про іншу кількість хворих на COVID-19 у Монастириському районі повідомляє заступник керівника штабу для боротьби з коронавірусом Монастирищини Павло Дронь. За його словами, там 87 хворих на коронавірус, а не 82. Як каже Павло Дронь, це жителі райцентру та навколишніх сіл. За його словами, серед інфікованих 35 медиків. Це 11 лікарів, 7 з районної лікарні та 4 з сімейної медицини, та 24 медсестри, 14 з районної лікарні та 10 із сімейної медицини. 27 осіб госпіталізовано, як в нашому районному шпиталі, так і в обласній тернопільській лікарні. І 59 осіб перебувають на самоізоляції, в них легка форма. На даний час у нас ситуація змінюється в плані постачання на краще. Ми маємо певний запас засобів індивідуального захисту для лікарів. Можемо працювати при тій кількості лікарів, які сьогодні працюють, вже 10 днів наперед. Є захист,
маємо лікарства на тиждень роботи. Єдиною проблемою, яка зараз є гостра, це брак пробірок та шпателів для того, щоб ми могли інтенсивніше продовжувати забір біологічних зразків для проведення лабораторних аналізів всіх контактних осіб. Третю тернопільську лікарню перепрофілюють під госпіталь для хворих на коронавірус, якщо лікарня швидкої буде заповнена. Про це розповіла заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, таке рішення сьогодні прийняв тернопільський штаб для боротьби з коронавірусом. У третій лікарні міста є 120 ліжок, каже Ольга Ярмоленко. Наразі лікарня є базою для обсервації людей, які контактували з хворими на COVID-19. Бачачи цю ситуацію, що в нас заповнюється стаціонар, ми прогнозуємо у випадку, як будуть масові поступлення, перерозглянути призначення лікарні номер 3. Вона буде як госпіталь, а лікарня закладом як профілятор. Є домовленість із власниками Галичини, готелю Галичини, що ми там зможемо розміщати людей, які підлягають ізоляції. Але ми розглядаємо і ще деякі плани, якщо розгорнути госпіталь і на інших площах, тому що це вже будуть задіяні всі стаціонарні відділення закладів міста Тернополя. На сьогоднішній день ми вивчаємо можливість розгортання мобільного госпіталю на випадок масових поступлень, складаємо кошториси, кількість працівників, як то ми будемо випрацювати на випередження. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 19 годину на коронавірус захворіли 1 041 126 людей в 181 країні світу. Видужили 221 262 людини, померли 55 132 особи. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Іспанії – 117 710 людей. Там видужили 30 513 осіб, померли 10 935 людей. В Україні 942 лабораторно підтверджених випадки COVID-19, з них 23 летальних, 19 пацієнтів одужали, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у місті Києві – 180 людей, в Чернівецькій області – 171 та Тернопільській – 114. Найменше – у Харківській – один випадок. На Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили в таких районах. 82 випадки в Монастириському, 15 у Заліщицькому, 8 у Козівському, 3 в Кременецькому та по одному у Тернопільському, Бучицькому та Бережанському районах, а також 3 випадки в місті Тернопіль. З понеділка в Україні посилюється карантин. Як розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль, забороняється, зокрема, виходити на вулицю без вдягненої маски або респіратора, збиратися поза квартирою більш як по двоє. Тут є виняток, якщо ви з дітьми. В парках можна гуляти лише з твариною. Не можна також відпускати дітей до 14 років на вулицю самих. Серед нових правил і обов'язкова двотижнева обсервація для всіх, хто повертається за кордону. Повний перелік заборон ви зараз бачите на екрані. Послабити карантин, за словами прем'єра-міністра, може в кінці квітня, якщо кількість нових хворих буде зменшуватися. Цей процес буде відбуватись у кілька етапів. Перше, на роботу підуть люди працездатного віку. Паралельно буде частково відновлюватись рух громадського транспорту. Це дозволить нам вже з початку травня почати рестарт економіки. Але разом з цим це не означатиме послаблення інших карантинних заходів. У Тернополі встановили 2 контрольно-пропускні пункти. Один на Миколинецькій вулиці, інший за Збаразьким кільцем, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, там медики міряють водіям і пасажирам температуру, поліцейські запитують про мету поїздки, при потребі оглядають автомобіль і багаж. Як працює контрольно-пропускний пункт на вулиці Миколинецькій, бачила Світлана Лазорик. Це в'їзд до Тернополя на вулиці Миколинецькій. Тут встановили контрольно-пропускний пункт.
працює 5 осіб. 2 медсестри з другої міської лікарні та по одному працівнику з патрульної поліції та міського відділу поліції, а також рятувальник. Зупиняють автомобілі, які в'їжджають у Тернопіль. Медсестра Неля Собко міряє температуру водію безконтактним термометром. Кордоном не буде останні 14 днів. Сімку міліція зупиняє, перемірюємо, запитуємося, чи людина не була за кордоном останні 14 днів. Машин багато вже переміряли. Богу дякувати, ні в кого не було. Всіх нормальна температура. Дивимося, спочатку часом гаряче чоло може бути 37, людина зупиняється. Почекаємо трішки, перемірюємо ще раз. Якщо нормально, людину відпускаємо. Медсестра Юлія Делявська міряє температуру тернополянину Олегу Гілю. Добре. Тернополянин Олег Гіль каже, що повертається від батьків, які проживають у селі Теклівка Гусятинського району. Їду з села в Тернопіль додому. Це дуже добре, коли стоять хлопці і дівчата і перевіряють. Контрольно-пропускний пункт на Миколинецькій вулиці працює з 8-ї години, каже лейтенант поліції Тернопільського відділу поліції Назарій Ядловський. Станом на 13-ту годину зупинили понад 100 автомобілів. У водіїв та пасажирів підвищеної температури не було, каже Назарій Ядловський. Водії поводяться толерантно, з розумінням ставляться до даної процедури. Все досить добре проходить. Зупиняємо всі автомобілі, але вибірково дивимося, найбільше звертаємо це на інші області реєстрацію. Якщо водії з температурою до 38, то тоді виходить, що лікарі надають йому довідку до свого лікаря сімейного, і він мусить звернутися. І також там йде про самоізоляцію і з лікарем своїм консультуватися сімейним. А якщо вже більше 38, на місце ми викликаємо швидку допомогу, і тоді вже лікарі будуть займатися з ним, перевіряти по даному вірусу, чи часом людина не заражена. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі планують встановити ще 8 таких контрольно-пропускних пунктів, каже речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Коли вони запрацюють, наразі невідомо. 5 соціальних працівників Тернопільського міського товариства «Червоного Хреста» доставляють одиноким, пенсіонерам і людям з інвалідністю їжу, ліки та засоби гігієни. У квітні планують обійти 200 осіб з обласного центру, розповіла Суспільному голова міського товариства «Червоного Хреста» Тетяна Лех. За її словами, під час карантину допомагатимуть усім, хто звертатиметься. Як працюють соціальні працівники в умовах карантину, бачила Марія Котенко. Це вулиця Куліша. Соціальна працівниця Надія Живчик несе їжу двом пенсіонеркам. Загалом обслуговує 10 осіб. Що приготували їй сьогодні? Власне, самі готували? Так. Капусняк, плов і несу ще пшеничну кашу. Кожного дня я маю по двоє чоловік. Ходжу, допомагаю людям. До карантину ми допомагали людям все. І вологе прибирання робити, ходили в магазин, спілкувалися, ліки приносили. Так як зараз під час карантину нам заборонено заходити в квартиру, і ми тільки доносимо ліки і продукти харчування до дверей. На 7-му поверсі живе Стефанія Канчук. Їй 86 років. Жінка не може ходити. Доброго дня. Як ваші справи? Що вам потрібно допомогти? Приходить кожен раз і приносить. О, дякую, що це за добра дитина. У мене бідро поломане, таз поломаний, і в оку маєте, без оку лишилося, бо то дитина моя, я її не рахую, що вона там якийсь молодець, що вона дитина моя. Через кілька будинків проживає колишня вчителька школи для незрячих дітей, 68-річна Євгенія Чахунова. Доброго здоровечка. Я принесла вам те, що ви замовляли, продукти. Жінка читає шрифтом Брайля про хресну дорогу. Через карантин не ходить до церкви. Це я тримаю листочок, написаний шрифтом Брайля, аби показати вам, що ми миємо руки часто, бо мусимо читати пальцями. Якщо казати, знаєте, про карантин, то в нас незрячих карантин завжди, бо ми самі не ходимо по вулиці. А тепер карантин, я так кажу, плюс вірус. Нам, незрячим, дуже важко обійтися без зрячих людей.
Як розповіла голова Тернопільського міського товариства Червоного Хреста Тетяна Лех, її організація обслуговує 600 осіб. За дзвінком людини, якій потрібна якась допомога, ми посилаємо цього соціального робітника для виконання певного виду робіт. Можливо, щось людині потрібно допомогти, чи ліки закупити, чи продукти принести, можливо, сміття винести, навіть така звичайна побутова потреба. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Тетяни Лех, соціальні працівники Тернопільського міськрайонного центру зайнятості допомагають одиноким, похилим особам та людям з інвалідністю з міського товариства Червоного Хреста з 2004 року. Товариство Червоного Хреста діє в Україні 100 років, на Тернопільщині – понад 70. Тернопільська родина долучилася до пошиття захисних масок для лікарів. Це Катерина Магула, учасниця громадської організації «Права молодь» разом зі своїми батьками. Захисні маски шиють вдома. На відео ви бачите, як це відбувається. Сьогодні, каже Катерина Магула, планують зробити близько 100 масок. Їх передадуть в районні лікарні області, а також українським бійцям. Ми з моїм татом і моєю мамою шиємо захисні маски, щоб допомогти як бійцям на сході, щоб вони могли захистити себе від коронавірусу, також і звичайним потребуючим людям, які живуть у наших містах, щоб вони також могли захистити себе. Наразі ми пошили вже 70 захисних масок. Плануємо пошити стільки ж або й більше, доки вистачить наших сил, матеріалів і поки буде потрібна наша допомога. Ось як виглядають готові маски. Шити їх члени громадської організації «Права молодь» розпочали в понеділок, 30 березня. Це роблять 5 людей, розповіла прес-секретарка цієї організації Ілона Надала. За її словами, на суму 200 гривень громадська організація закупила нитки, тканину та резинки для пошиття масок їм надали безкоштовно волонтери. Ілона Надала каже, загалом тканини вистачить на пошиття близько 700 масок. За цей тиждень пошили та передали лікарям 300 захисних масок. І 500 захисних костюмів для медиків планує закупити громадська організація «Правий сектор». Про це повідомив її керівник Назар Сарабун. За його словами, для цього потрібно 150 тисяч гривень. Наразі зібрали близько 70. Шитимуть захисні костюми тернопільські підприємства. Ми зараз маємо тестові варіанти, так, які ми обговорюємо їхню доцільність використання, ну, їхню безпеку в використанні, так дуже важливо в даному випадку не зашкодити. Наразі тестуємо два типи тканин. Це медичний спанбон суто медичного призначення, так, відповідної щільності, відповідної класифікації, так, такі самі, як шиють сертифіковані. Але, на жаль, приходиться шукати інші виходи, тому що ті заводи, які мають сертифікацію, вони, кажу, не справляються. І тестуємо зараз Оксфорд тканину 135-ї щільності. Вона має проклейку спеціальну поліуретану, яка не пропускає вологи. І, відповідно, зараз пробудемо консультуватися, чи можна таку використовувати в медицині. 4 ящики з ліками для бійців 1-ї окремої штурмової роти добровольчого українського корпусу «Правий сектор» передав директор благодійного фонду «Пам'ять і любов» Андрій Савчук. Також тернопільські волонтери Андрій Савчук і Христина Фетіця відправили бійцям 25 літрів антисептику, 100 захисних медичних масок, продукти харчування та 200 метрів кабелю для облаштування нових бліндажів. Передаємо лікарства, передаємо медикаменти, передаємо солодощі, продукти харчування, кава, пряники. Так само передаємо консервації зараз з Христою Фіціцією для наших хлопців, для наших захисників, щоб вони могли вистояти той фронт, який вони там вистоюють, щоб ми могли тут вистояти далі карантин на мирній території України. Зазначу, благодійний фонд «Пам'ять і любов» – неприбуткова організація, яку заснували в липні 2019 року. Волонтери цього фонду відновлюють пам'ятки архітектури на Тернопільщині, допомагають бійцям російсько-української війни та дітям-сиротам. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30.